28 вересня на бульварній частині проспекта Яворницького навпроти історичного музею з'явилися три скульптури. Це подарунок нашому місту від німецької художниці намібійського походження Імке Руст і посольства Німеччини. Три жіночі фігури, виготовлені з дерева, тепер дивляться на знаменитих скіфських баб, які переважно чоловіки. Каміння – це вічність. Дерево – пошуки нового. Три дерев'яні фігури жінок тепер дивляться на знамените зібрання скіфських баб, які, як відомо, зображують чоловіків. Імке Руст – бакалавр візуальних мистецтв. На презентацію свого подарунку до Дніпра приїхати не змогла. Ідею авторки озвучила координаторка проєкту. Скульптури актуалізують жіночу тематику, важливість жінки в суспільстві та будь-якій культурі. Не випадково скульптури стоять в цьому місці, тому що якщо озирнутися напроти історичний музей, в колекції якого половецькі баби, вони також, власне, в міському середовищі. І скульптури Імки Руст, вони знаходяться в такому візуальному діалозі, діалозі поколінь, діалозі культур. Звичайно, що ніхто не може достеменно знати і контролювати, що вони будуть в гарному стані збереження. Так? І це, власне, такий виклик суспільству в тому, як вони себе поведуть з цими скульптурами. Дозвіл на розміщення німецького подарунку в міській раді дали швидко. Тепер сподіваються, що і містяни до інсталяції поставляться з повагою. В самое короткое время были собраны все необходимые документы, было принято решение исполкомом и дано им разрешение на размещение этой композиции. Думаю, такое неплохое место, в котором месте можно будет делать фотографии, смотреть на это. Ну, надеемся, что наши жители к этим инсталляциям отнесутся с должным уважением, и здесь не будет никакого факта там вандализма и так далее. Мне нравится. Несколько вульгарно, но в общем хорошо. Перехожі поки що придивляються до нових фігур на проспекті, а зміст скульптурної групи трактують вільно. Красивый образ женщины может быть задуматься лишний раз о жизни женщин. Изначально там же к бабам вас... Ну, отсылают, образно говоря, да, к символу женской там силы, плодородия, всего прочего, выносливости. И, в общем-то, весь мир, наверное, на женщинах держится. Мне понравилось, честно говоря, потому что я когда шла, знаете, я думала, вот в свете того, что сейчас творится в Украине, может, там какие-то, ну, скорбящие женщины, там памятники такого плана. А тут, да, я была приятно поражена, мне понравилось. Просто неописуемо, это просто шедевр. Ну, во-первых, мне кажется, что это замечательно, что есть возможность протянуть какую-то веху между прошлым, между этими сакральными изваяниями из камня и настоящим и будущим. Потому что именно женская мудрость и женская доброта и любовь, в конце концов, приведут к желаемому результату, то есть к миру и любви. Кирило Бережний, Олександр Височин. Новини 9 каналу.